ключі від 4 карет швидкої допомоги урочисто передали керівництву Закарпаття від австрійських партнерів у рамках робочого візиту в Україну. 2 від Червоного Хреста та 2 від об'єднання «Добрий самаритянин». Швидкі доправлять у області, які зазнали руйнувань від збройної агресії. Відновити їхню інфраструктуру, швидкі будуть служити в районі Бучі, Ірпеня і місць, які вам всім відомі. Це велика подяка нашим австрійським партнерам. Ми намагалися з перших днів війни, наскільки було у наших силах, підтримувати Україну і допомагати населенню, яке залишилося на території України. Нашими бургенландськими автобусами ми забрали біля 2200 осіб відразу на кордоні. 1800 з них досі проживають у Бургенланді і знайшли там другу батьківщину. Здебільшого це жінки та діти, молодь, які мають одне бажання – повернутися додому. Делегація федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія, прямуючи на міжнародний саміт міст і регіонів «Партнерство задля перемоги», зустрілася з представниками обласної влади краю. Велике вітання від уряду Бургерланд, окремо від губернатора Нана Доскоціла. Для нас дуже важливо підтримати Україну, підтримати Закарпаття. Йшлося про спільні проєкти, прискорення вступу України до Євросоюзу, представництво Закарпаття у Комітеті регіонів ЄС та різнобічну допомогу. Говоримо про нашу з ними співпрацю між двома регіонами. Це президент місцевої ради Бургенландської, свою делегацію. Окремо зустрілися та обговорили точки дотику для підтримки з чеською делегацією. Я теж хочу подякувати за ту 10-річну співпрацю між нами. Співпраця базується на людях. Саме ці люди, які відповідають за це, дуже важливий елемент цього співробітництва. Під час війни дуже важлива допомога не тільки військова та гуманітарна, а ще й у реконструкції і будівництві реабілітаційних центрів та відбудові зруйнованих регіонів України. Протягом дня зустрічатимуть також делегації зі Словаччини, Угорщини та Румунії. Робочий візит пов'язаний з тим, що ми всі разом їдемо до Києва, всі наші партнерські регіони, це і румуни, і словаки, і чехи, відповідно, і угорці. Очікуємо на всіх інших наших партнерів і разом поїдемо сьогодні вечором до Києва, а на захід організований президентом України партнерство заради перемоги. Це всі наші друзі, які весь цей важкий рік, всі ці 415 днів нас підтримують постійно, всім, чим можуть, і закривають всі наші багато потреб, які ми самі не можемо закрити. І в цьому є наш успіх. Тому в Києві зберуться всі іноземні партнери, всіх регіонів, всі, які підтримували Україну. Мова йде не про державне партнерство, а саме регіональне партнерство. І їм особисто хочу подякувати президент. Міжнародний саміт міст і регіонів «Партнерство задля перемоги» відбудеться в Києві 19-21 квітня 2023 року. Про результати учасники обіцяли відзвітувати.